моєму дитинстві було одне місце. Темне місце. Його забули і лишили занепадати. Але те, що жило в ньому... Привіт, Бенні. Повернулося. Мало хто заїжджає так далеко на північ. Ти ще тікаєш від чогось? Схоже, я сам від себе тікаю. Привіт. То ти чуєш мене? Ти маєш чари. Так само, як я. Я б не сказав, що це чари. Це скоріше сяйво. Світ – голодне місце. Небезпечне місце. Це люди. Вони хочуть вбити нас? Це порожні дияволи, і вони живляться сяйвом. І вони знають про цю дівчинку. Вітаю, крихітко. Геть з моєї голови! Геть! Я не відчувала такої сили дуже давно. Вони вже поруч. Куди ми їдемо? У мій кошмар. Скажи, ти впевнена? Так, я готова. Ти можеш тікати. Та я тебе знайду. І ти кричатимеш вічно. І ти з нами грайтесь і лишайся назавжди.